Проект безкоштовного IT-навчання для українців. Держава хоче збільшити частку цього сектора в економіці країни в половину до 10%. Навчання проводитимуть спеціалізовані компанії. Проект буде реалізований за кілька етапів. У липні оголосять набір шкіл на програму, а у серпні українці зможуть подати заявку та розпочати навчання. Держава сплатить курс вартістю від 250 до 1000 доларів. Взяти участь у програмі зможуть українці із знанням англійської мови віком від 21 до 60 років. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Доброго дня. Пане міністре, Мінцифри спільно з компанією Binance та львівським IT-кластером запускає проект IT Generation, в рамках якого планується навчити IT-спеціальностям 1000 людей, які ще ніколи не працювали в цій сфері. Перше питання, яке виникне у всіх, як стати, власне, учасником цієї програми, адже потрапити в IT-сферу сьогодні, мріють дуже багато людей, насамперед через стабільно великий заробіток, який, як відомо, там є. Так, є кілька етапів. Перший етап, він вже стартує з понеділка, це можливість приєднатися школам IT. Вони зможуть стати частиною цієї програми, вони потім будуть навчати українських студентів, людей, які хочуть отримати нову професію. І вже з липня починається набір саме людей, які будуть змінювати професію, які будуть навчатися. Ми будемо окремо анонсувати старт проекту, набору учасників. Це буде серпень місяць. Зараз ми починаємо комунікацію для того, щоб залучити найкращі компанії, які займаються освітою, до нашого проекту. Тому що відрізняється даний проект від всіх ініціатив, які були до цього в нашій державі, тим, що держава не буде намагатися сама навчити IT-спеціалістів. Ми беремо найкращі компанії, які вже мають досвід, які вже навчили десятки тисяч спеціалістів, і об'єднуємо з тими людьми, які хочуть отримати професію. І перший етап – це 1000 студентів. Ми, я думаю, протягом кількох місяців після старту одразу почнемо навчати ще 2000 студентів, а далі зрозуміємо, який є на сьогодні попит, яка є кількість людей, які бажають навчатися. І я думаю, що програму можна буде масштабувати на десятки тисяч студентів, які будуть навчатися безкоштовно. Пане Михайле, а скільки часу потрібно для того, на вашу думку, щоб виростити фахівця, який буде затребуваним на цьому ринку? Чи ось курси, про які ми говоримо, які ініціювала держава, це лише стартовий майданчик, а далі людині потрібно вже буде самі продовжувати навчання і шукати роботу? Да, по суті, курси, ці навчальні програми, вони допоможуть увійти в IT. Тобто якраз для людей, які до цього взагалі не мали жодного досвіду в IT, вони не навчалися, вони не працювали в IT, не навчалися на IT-спеціальності. І люди зможуть не тільки навчитися програмуванню з нуля, вони також зможуть навчитися керувати проектами, створювати власні продукти. Тобто взагалі зануритися в сферу технологічну сферу. І також окремо є напрямок діджитал-маркетингу, для людей, які хочуть стати маркетологами. Десь навчання триває від 2 місяців, може бути до 6, до 8 місяців. Середній термін навчання – це півроку. Ви ставили також для себе завдання програму IT Generation у десятки тисяч нових фахівців. Але чи потрібно українському ринку така кількість? Чи уряд справді розраховує на те, що IT-галузь у післявоєнний час може стати однією з ключових? До початку війни на 20-30% IT-галузь щороку розвивалася. Тобто, наприклад, якщо подивитися на минулий рік, у минулому році 30-40 тисяч спеціалістів не вистачало ринку для того, щоб забезпечити всі потреби. В цьому році ми планували запустити програму відразу на 15 тисяч спеціалістів. Але зараз, звичайно, що війна і структура ринку трохи змінюється. Але навіть надходження в цьому році більше, ніж в минулому році. Тому потрібно подивитися ще кілька місяців на тенденцію. Я думаю, мій прогноз, що потрібно буде десь 10-15 тисяч спеціалістів найближчі півроку-рік для того, щоб забезпечити всі потреби IT-ринку. Але будемо дивитися на цифри. Наша IT-галузь, вони також герої, вони працюють, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, вони створюють робочі місця. І, можливо, ми зможемо вийти разом на ті темпи, які були в минулому році, вже в цьому році. Ну і, пане Михайло, трошки змінимо тему. Ви вже напередодні спростовували, але тут ще важливі нюанси є і уточнення. З приводу чуток про те, що в додатку «Дія» можуть нібито розсилати повістки до військкомату. Розкажіть, звідки така інформація взагалі виникла і наскільки це могло б бути
ще раз наголосимо, що ви вже спростовували, цього немає, але могло б бути законним. І якщо це російські фейки, то чи здатний Мінцифри щось їм протиставити? Ну, таких проєктів, як повістки через дію, ніколи не планувалося і не буде плануватися. Там і з точки зору технічної, ідеологічної, це неможливо зробити, і ніхто над цим не працює. З точки зору, чи може це бути фейки Російської Федерації, звичайно, що можуть. Взагалі вони вкидають всі фейки для того, щоб дестабілізувати будь-який напрямок, який розвивається в нашій країні, в якому є прогрес. Тому це може бути, але ми працюємо зараз над тими сервісами, які будуть спрощувати життя українцям, для того, щоб вони не витрачали свій час на черги, на бюрократію. І в найближчий час будемо запускати нові послуги, також досить революційні і зручні для наших громадян. Тобто підсумовуємо, ваше міністерство працює і намагається працювати в тому плані, який ви собі побудували ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Саме так і навіть більше, тому що був план, який потрібно було реалізувати в цьому році, з'явилися нові виклики, з якими потрібно працювати. Від проєкту «Є ворог», де можна сповістити про переміщення ворожої військової техніки, до сервісів пошкодженого майна, додаткових соціальних виплат. Ще є ті напрямки, над якими працювали. Зрозумів, пане Михайло, спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, був разом з нами.